Усім привіт! Мене звати Леся. Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я готуватиму дуже смачні панкейки або ж оладки в американському стилі. Вони дуже пухкі та ніжні і практично тануть у роті. А ще вони надзвичайно ароматні, тому що политі кленовим сиропом. Для приготування оладок нам знадобиться 160 грамів борошна, 2 ложки тростинного або звичайного цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, половина чайної ложки солі, 1 столова ложка розпушувача для тіста, 225 мл теплого молока, 1 яйце кімнатної температури, 1 невеликий лимон, кленовий або будь-який інший сироп чи мед, 50 грамів вершкового масла у тісто та близько 40 грамів вершкового масла для смаження. Спочатку просіємо борошно крізь ситечко. До просіяного борошна додаємо половину чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру та 1 столову ложку розпушувача для тіста і добре розмішуємо сухі інгредієнти. А тепер беремо 1 лимон та вичавлюємо з нього 3 або 4 чайні ложки лимонного соку, які додаємо до теплого молока для того, щоб воно сквасилося. Залишаємо молоко постояти 5 або 7 хвилин. Тим часом розтопимо на водяній бані або на плиті 50 грамів вершкового масла. У велику миску виливаємо сквашене лимонним соком молоко та додаємо 1 яйце. Ретельно вимішуємо кулінарним віничком. Потім додаємо розтоплене вершкове масло і знову перемішуємо. Рідку молочну суміш вливаємо до борошна та акуратно вимішуємо кулінарним віничком або ложкою. Активно збивати тісто не потрібно, щоб не порушити його повітряну структуру. Достатньо просто змішати, аби з'єдналися усі складники. Змащуємо вершковим маслом добре розігріту сковорідку та наливаємо у неї приблизно по 2 ложки тіста. Смажимо млинець на середньому вогні та перевертаємо його тоді, коли зверху почнуть з'являтися бульбашки. Готові теплі млинці поливаємо кленовим або будь-яким іншим сиропом чи медом. Смачного! Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт панкейків, обов'язково ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити найсмачніші рецепти, які чекають вас попереду. Бувайте! Па-па!